Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Доброго дня. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами, обираєте нас. Мене звати Аріна Блохіна. Я рада представити вже гостя цієї ефірної години. Це В'ячеслав Потапенко, політичний експерт. Пане В'ячеславе, доброго дня вам. Доброго дня. Власне, розпочинаємо, звичайно, із подій під куполом. У Верховній Раді, у кулуарах Верховної Ради безпосередньо перебуває кореспондент телеканалу АТР Олена Стецюк. Вона розповість про те, як сьогодні народні депутати розглядають законопроект щодо реінтеграції Донбасу. Власне, вже частину правок пройшли. Олено, доброго дня тобі. Чи чуєш нас? Розповідай, будь ласка, подробиці засідання. У Верховній Раді якраз перерва перед вечірнім засіданням. Ну що ви так? 1, 2, 3, чутно? Вітаю, колего. Отже, у ці хвилини якраз у Верховній Раді перерва перед вечірнім засіданням. До цього депутати розглядали ряд поправок до законопроекту про деокупацію та реінтеграцію Донбасу. Вони розглянули станом ось на цю хвилину 344 поправки. Загалом цих поправок близько 700. Більшість з них була відхилена народними депутатами. Зазначу, що найбільше дискусій викликали питання Криму, а також дати початку окупації. Власне, в самому законопроекті зауважу, що прописано лише посилання на дату початку анексії 20 лютого 2014 року. Що ж стосується питання Криму, то воно прописано у преамбулі до цього законопроекту, а також міститься у деяких статтях. Натомість не фігурує у назві законопроекту, і ряд народних депутатів пропонували, щоб взагалі у цьому законопроекті узагальнили назву і прописали не лише Луганську, Донецьку область, а загалом окуповані території. Тобто, щоб малося на увазі, що тут входить також і питання Криму. Натомість деякі депутати аргументували, що, ось, зокрема, Іван Вінник зауважив, що питання Криму прописано в іншому законопроекті, який був у іншому вже законі, який вже ухвалений був раніше. Власне, нема потреби прописувати повністю Крим у цьому законопроекті. Крім того, ось, приміром, з Народного фронту Дмитро Тимчук нам сказав, що у цьому законопроекті про деокупацію та реінтеграцію окупованих територій міститься лише така політична декларація. Ще раз підкреслюється, що Крим анексований Росією. Власне, ось така поки що інформація. Що ж стосується ситуації навколо Верховної Ради, додам, що тут зранку проходив мітинг. Близько 200 людей вимагали народних депутатів ухвалити ряд законопроєктів, зокрема і ось цей, що розглядається сьогодні, так званий про деокупацію та реінтеграцію окупованих територій. Крім того, просили депутатів ухвалити санкції проти проросійських олігархів. Що ж, щодо інформації про сутички біля Верховної Ради, також з'явилася ця інформація, то це стосується трохи іншого мітингу, який по інший бік від Верховної Ради, тут біля наметового містечка, тут сталися невеличкі сутички, запалили шини, а також за інформацією поліціянтів мітингувальники застосували сльозогінний газ і постраждав один поліцейський, і одного мітингувальника заарештували. Ось поки що це у мене вся інформація, вже буквально ось за 45 хвилин депутати мають повернутися до сесійної зали і продовжити розглядати ці поправки до законопроекту про деокупацію та реінтеграцію Донецької і Луганської областей. Студія. Олена, дуже дякуємо тобі за інформацію. Олена Стецюк, кореспондент телеканалу АТР з кулуарів Верховної Ради, розповіла, як сьогодні відбувається розгляд поправок до законопроекту щодо реінтеграції Донбасу, про те, що відбувається під стінами парламенту. Власне, за цими подіями будемо слідкувати і надалі. Пане В'ячеславе, бачите, так гаряче почався пленарний тиждень. Дійшли все ж таки до законопроекту щодо реінтеграції Донбасу, то хотілося б запитати от у тому вигляді, в якому зараз цей процес триває, вашу позицію. Ну, процес триває, закон такий дуже, який викликав багато дискусій, і я так розумію, що ці правки його досить сильно міняють, тому що насправді приймуть, ми побачимо. В цілому, на мою думку, цей закон, ну, принаймні, якийсь закон, який би врегулював положення на Донбасі, він потрібен, тому що, скажімо, все, що там відбувається, воно відбувається за законами фактично мирного часу, за тими позиціями, за тими нормативними документами. І вся ця назва АТО і процедура АТО, вона ставить дуже таке неоднозначне становище і військових,
І зрозуміло, що антитерористична операція тривалістю 4 роки – це теж не зовсім доцільно. І тому головна мета, з моєї точки зору, це привести нормативно-правові документи у відповідність до фактичного стану справ, які є. Це головне. Друга позиція, яку відстоюють навколо більше всього є якихось розмов, дискусій, спорів і так далі, це, я б сказав, така ідеологічна. Тобто одні люди кажуть, що треба там об'явити війну Росії, треті кажуть, що ми ж торгуємо і так далі, що сучасний світ помінявся. І оця ідеологічна складова, яка пов'язана з визнанням статусу стосунків між Україною і Росією, це друга частина, яка є ідеологічно, можливо, і більш важливою, але фактично вона ні на що не вплине. Тобто все ж там не буде написано, прокритикують якісь політологи з Росії, депутати Госдуми зроблять заяву, і на цьому все, в принципі, закінчиться. А що стосується тих нюансів положень цього закону, які будуть регламентувати діяльність військових, Служби безпеки України, Нацгвардії, поліції і так далі, там є дуже багато нюансів, яких досить складно розібратися, тим більше, що ніхто до кінця не розуміє, що там впишуть. З того ж там написано, воно виглядає таким чином, що на сьогоднішній день, якщо дуже примітизувати, там всім керує СБУ, а після цього прийняття закону там всім будуть керувати військові, а не СБУ. Який там буде, як це змінить ситуацію в реальному режимі для місцевого населення, то інша ситуація. Тому що на сьогоднішній день СБУ дивилася, хто там чим займалася, проводили певні слідчі дії, там проводили таку певну ілюстрацію і так далі. Наскільки з цим впораються військові, ми побачимо. Хоча я думаю, що там вже підготовлені певні кадри для безпосередньо такої діяльності. Там розширюються, звичайно, права силовиків, тобто вони там зможуть більше мати можливості щодо контролю за місцевим населенням. Зокрема, на сьогоднішній день поки що там знаходяться позиції така, що там можуть заходити на приватне приміщення, в квартири, будинки, там якимось чином еквізувати автотранспорт і так далі. Знов-таки, я так розумію, що все це відбувалося по факту під час активних бойових дій в зоні контакту, але на сьогоднішній день це буде якось унормовано і регламентовано. Ми повернемося зараз до обговорення. З нами на прямому зв'язку заступник фракції «Народний фронт» Андрій Тетерук. Пане Андрію, доброго дня. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, упродовж ранкового засідання ключові моменти, поправки, які були проголосовані у законопроекті щодо реінтеграції Донбасу? Насправді всі ключові правки на засіданні комітету були враховані повністю або редакційно. І ми зараз знаходимося в процесі розгляду всіх правок, які були подані після першого читання. Нагадаю, що їх всього близько 700, а ми зупинились на розгляді 344 правки. Тому щиро сподіваюся, що за сьогодні всі правки будуть розглянуті і парламент віддасть свої голоси за те, щоб цей законопроект був прийнятий в цілому. Це дасть неоспоримі переваги в тому, що нарешті Україна визнає Російську Федерацію агресором. Друге, Російська Федерація не зможе використовувати вже будь-які стратегічні свої задуми, використовувати свої війська в якості миротворчого контингенту. Більше того, це створить передумови для того, щоб Росія відповідала в міжнародних судах за ту агресію, яку вона проводить проти держави Україна. Кожна фізична особа, яка потерпала від морального, матеріального шкоди в результаті російської агресії, буде мати право на відшкодування за рахунок Російської Федерації всієї задіяної її шкоди. В тому числі і юридичні особи будуть мати такі умови. Саме головне,
що ми ще створюємо дієвий механізм чіткої військової вертикалі у вигляді об'єднаного оперативного штабу, командування, яке буде здатне виконувати всі поставлені завдання перед військовими щодо звільнення тимчасово окупованих територій. І від достатньо складної системи управління штабу АТО, яку, нагадаю, очолює заступник голови Служби безпеки згідно закону про боротьбу з тероризмом, ми створюємо дієву вертикаль, яка буде підпорядковувати вже військовому керівництву. І, на мою думку, з військової точки зору це призведе до чіткого, якісного, зрозумілого виконання всіх бойових завдань і якнаймога швидшого відновлення суверенітету, територіальної цілісності нашої держави. Пане Андрію, от ви такі обнадійливий досить прогноз дали, що сьогодні встигнете проголосувати. Хоча сам спікер парламенту Андрій Парубій говорив, що оскільки завелика дуже кількість дійсно поправок, то можливо це питання відтермінується на середу. Чому ви вирішили, власне, по кожній поправці проходити? Це регламентна норма. В жодному разі ми не хочемо відходити від того, аби були порушення при розгляді важливого для країни законопроекту. Тому, аби не давати підстав прихильникам Російської Федерації, які зараз докладають значних зусиль для того, аби цей законопроект не був проголосований, ми йдемо по повністю регламентній процедурі, яка визначена законом, розглядаємо всі правки, аби все відбувалось в рамках чинного законодавства. І запевняю, що ми докладаємо всіх необхідних зусиль для того, щоб цей законопроект був прийнятий. Російська Федерація буде визначена агресором. Що б вона не робила, кого б вона не залучала для зірвання цього процесу. Пане Андрію, дуже суперечливий момент, який стосується цього законопроекту, що там була відсутня безпосередньо дата окупації. Чи з'явиться вона на кінець вже на момент голосування, чи все ж таки цієї норми там не буде? В законопроекті 7163 є норма, яка визначає, що дата окупації 20 лютого 2014 року. Жодної іншої дати окупації не існує і не буде існувати. Я вам нагадаю, що Перша світова війна почалась 1 вересня. Ніхто не вкладав жодну іншу дату захоплення того або іншого міста. Друга Велика Вітчизняна почалася 22 червня. І жодної іншої дати не розглядається в контексті історії. Російська Федерація застосувала свої збройні підрозділи ГРУ і морської піхоти 20 лютого 2014 року. Саме з цього моменту розпочалась фаза військової агресії Російської Федерації. Є пряма норма закладена в законі і є посилання на цей закон. Що ще нашим опозиціонерам потрібно для того, щоб вони віддали голоси, не знаю. Якщо вони будуть вимагати, щоб ми в кожному законі прописали 20 лютого, я думаю, що ми можемо це зробити, хоча насправді це питання не є головним. Головним є прийняття законопроекту в тому вигляді, в якому його направив президент, і в тому, в якому доопрацював правки Комітет з питань нацбезпеки і оборони. Роботу нашого комітету насправді визнають дуже фаховою, ретельною і такою, що дозволила розглядати цей законопроект, враховуючи всі необхідні правки, які лише вдосконалили цей законопроект. Тому будь-які намагання і мовна еквілібристика депутатів, намагання забалакати цей законопроект, вип'ячувати другорядні моменти на першочергову лінію розгляду, вони приречені на провал. Ми будемо рухатись і процедурою розгляду, і дійдемо до того, що ми проголосуємо за цей законопроект. Пане Андрію, власне, останнє питання, будь ласка, коротко. Напередодні відбувалося засідання фракції. Що ще, крім цього законопроекту, обговорював Народний фронт? Ми ще обговорювали закон України про Вищий антикорупційний суд. Ми також будемо голосувати за цей законопроект, тому що вважаємо важливим запуск і продовження, не тільки запуск, але й продовження судової реформи, яка потрібна Україні для встановлення як правової держави. Тому ми будемо закладати значних зусиль для того, щоб всі норми про Вищий антикорупційний суд працювали на суспільство і на нашу державу.
Пане Андрію, дякуємо дуже, що знайшли час і долучилися до нашої розмови. Андрій Тетерук, заступник голови фракції «Народний фронт», був з нами на прямому зв'язку телефоном. Обговорювали про законопроект безпосередньо щодо реінтеграції Донбасу, який сьогодні розглядається під куполом. Пане В'ячеславе, як гадаєте ви, чи встигнуть народні депутати проголосувати? Чи все ж таки це питання відтермінується знову ж таки до завтра, бодай? Ну, це важко сказати, виходячи з того, що там, я так розумію, на сьогоднішній день частина людей в залі, а частина вийшла, то може і завтра будуть голосувати, тим більше, що треба багато ж правок переглянути і так далі. Можливо, завтра. Я думаю, що це вже не дуже принципово, тому що є таке узгодження між фракціями, фактично зібрана більшість, і є певний консенсус щодо цього голосування, як я це розумію. Тобто ви гадаєте, що голоси є? Я думаю, що голоси є. Тут питання може бути в іншому, що тут же ж будуть певні міжнародні наслідки цього закону, і ви зрозумієте, що у нас і так нормандський формат не працює вже рік, мінські угоди заморожені, і ці переговори теж вони так підморожені. Фактично Україна цим законом на зовнішній світ таку робить заявку на самостійну політику. Тобто це, можливо, такий перший крок за багато років, коли Україна там не обговорює пропозиції Путіна, не обговорює пропозиції Меркель, Трампа чи когось, а робить якийсь такий свій крок, і на нього може бути неоднозначна реакція. Те, що про Росію ми говорили, то вже справа така, тут нічого гарного очікувати не доводиться. А от що будуть казати, умовно кажучи, там німці, французи, Європейський Союз, ми побачимо. Я не певен, що вони будуть в захваті від цього закону, тому що і тому я не виключаю, що на сьогоднішній день можуть продовжуватися певні консультації щодо доцільності його прийняття взагалі, і те, що все розглядалося на Погоджувальній раді в пакеті з законом про антикорупційний суд, і зважаючи на оці досить негативні заяви послів Франції і Сполучених Штатів Америки, після того був лист чиновників Міжнародного валютного фонду до керівника адміністрації президента. У мене нема інсайдерської інформації, але я не виключаю, що зараз йдуть якісь консультації, переговори в цьому контексті, що фактично Україна цим демонструє, що вона теж не бачить такої великої перспективи у цьому мінському процесі. Тобто формально ніхто не виходить, але фактично ми робимо свій крок, незважаючи на ті попередні домовленості, які були колись зроблені, але й не влаштовують українську сторону. Повернемося до розмови після того, як почуємо Олега Бородюка, голова фракції «Самопоміч», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго дня. Власне, хотілося б вашу позицію почути щодо законопроекту щодо реінтеграції Донбасу. Як буде голосувати «Самопоміч», чи не буде голосувати? На жаль, ми втратили зв'язок з паном Олегом Бородюком. Спробуємо його відновити. Власне, щодо безпосередньо самого голосування, то ймовірно, що будуть голосувати БПП і Народний фронт, і вже голова радикалів. Олег Ляшко заявив, що і радикальна фракція буде голосувати. Тобто, в принципі, голосів стане і ситуація очікувана виглядає. На сьогоднішній день, якщо я кажу, що можна тільки очікувати впливу з боку міжнародних організацій, західних партнерів і так далі. Тобто така ситуація. Ніхто не буде прямо там робити якихось гучних заяв, так як про антикорупцію, але зрозуміло, що це активний крок України, він змінює розклад, по великому рахунку на Донбасі. І коли цей закон буде прийнято, буде набагато складніше реалізовувати ті позиції щодо місцевих виборів, які Пане В'ячеславе, я дуже перепрошую, у нас поновився зв'язок зараз з Олегом Бородюком, голова фракції «Самопоміч», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго дня. Власне, позиція «Самопомочі» і ваша щодо законопроекту, щодо реінтеграції Донбасу. Прошу. На жаль, знову ми втратили зв'язок з Олегом Бородюком. Якщо вдасться встановити, почуємо звичайну позицію «Самопомочі» також. Ви говорите якраз про те, що можуть бути консультації і можуть бути певні невдоволення з боку міжнародних партнерів. Чому? Тому що той процес, який був закладений в Мінську, там же було передбачено, що мають пройти місцеві вибори, що мають бути надані окремі повноваження. Якщо ми пам'ятаємо, ми в 2014 році обіцяли внести зміни до Конституції і так далі. Україна
Україна за цей час зміцнилася. Змінилася ситуація в Європі, змінилися стосунки в Росії. У нас наша армія стала міцнішою, якось змінилася ситуація економічна, стабілізувалася. І Україна через 3 роки після підписання цих угод вже не готова. Фактично, до певної міри це була угода про поразку в тих боях за Іловайськ і Дебальцево. На сьогоднішній день ситуація змінилася. І Україна не готова знаходитися в положенні країни, яка програла. І цей закон – це крок активних дій. І, звичайно, тим людям, тим сторонам цього, стейкхолдерам, як то кажуть, це вони будуть не дуже в захваті, тому що їм треба буде змінювати фактично ці правила гри теж. Ми ще раз спробуємо почути Олега Борозюка. Сподіваюся, що голова фракції «Самопоміч» зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго дня. Чи чуєте нас? Доброго дня. Будь ласка, ваша позиція «Самопомочі» по законопроекту щодо реінтеграції Донбасу. Чи буде голосувати, чи ні «Самопоміч»? Законопроект дуже важливий для України. Протягом 2 років ми своїм законопроектом про окуповані території пробували пробити в парламенті розуміння, що визнання агресора окупованих територій і дати є критично важливим для розвитку української суверенності і відновлення української суверенності і територіальної цілісності. Тому дуже важливо. Але цей закон, який насправді вимив ці поняття з цього законопроекту. Ми готові за нього голосувати. Якщо буде декілька принципових правок. Перше, ми об'єднуємо Донецьк, Луганськ і Крим. Адже це українська територія, яка окупована. І тому назва самого законопроекту і в тексті має бути прописано про особливості державної політики забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях України. Крапка. Друге питання є те, що в першій статті, не в преамбулі, має бути зафіксовано, що дата початку окупації частини території України збігається з датою окупації Республіки Крим і вважається датою окупації суверенної української території. Це 2 ключових питання, які для нас важливі. Третє ключове питання – це ключове питання. Я так розумію, що ми втратили знову ж таки зв'язок з паном Олегом Борозюком. Не чуємо ми його, на жаль, але почули ті позиції ключові, які він вже озвучив, якраз щодо Криму. Пане В'ячеславе, до вас питання. Це, знаєте, що обговорилося, як тільки законопроект щодо деокупації зайшов в парламент, потім пішов на комітет, то одразу постало питання, чи має бути там Крим? Як гадаєте, чи це має бути відокремлені документи? Ви розумієте, це скоріше... На мою думку, це не має фактичного значення. Це предмет політичної домовленості. Тому що про Крим там фігурує назва анексія і звучить та сама дата 20-та. І тут фактично ця дата і представники різних політичних сил в інтерв'ю називали це 20 лютого. І тут по факту ситуація зрозуміла. Просто всі, розумієте, по факту що виникає? Ми маємо визнати, що на сході України є не АТО. І внормувати там стан для тих людей, які знаходяться на тих територіях, право власності, оформлення власності, всякі ці судові справи, які там висять. І, перш за все, звичайно, статус людей, які служать в погонах там військових і так далі. Це головне. Політична заява, що ми його назвемо окупованим, що анексованим, як ми це не назвемо деокупацією і так далі, все одно Росія це буде сприймати як виклик. Тому практичної, як сказати, різниці в цьому, в юридичній практиці, закон же використовують як? З одного боку його використовують юристи в суді, а з іншого боку його використовують політики для виступів на телешоу, в парламенті і так далі. Так от з точки зору судової практики, що там буде написано, окупація, що анексія, що так далі, там вони будуть вирішувати майнові питання приблизно однаково. Що стосується, звичайно, політичної позиції, чим більш жорстку позицію людина займає, тим більше прихильників вона буде мати у патріотично налаштованих громадян. Ну і навпаки, якщо електорат
проросійські, то люди будуть казати щось, депутати будуть казати щось протилежне. Тобто, на мою точку зору, це така чисто політична ситуація. Насправді, закон, цей з змінами закон, як його можна назвати по-іншому, але унормувати становище наших військових і цивільних громадян на сході України, їх майнові права, взаємодії, взагалі все, що там відбувається, треба привести у відповідність до тих реалій, в яких, на жаль, це все там зараз перебуває, все одно воно не видно, що це закінчиться. Ми маємо розуміти, що цей закон не змінить фактичну ситуацію, він не дозволить просто там завтра звільнити ці території і так далі. Просто він створить правові основи, на яких це можна, скажімо, робити в майбутньому, коли буде якісь зміна зовнішньополітичної ситуації і так далі. От таким чином. Якщо ми говоримо про те, що ці поправки, ось такий досить довготривалий процес, це певний момент політичної домовленості, то хто які дивіденди хоче виграти з політичних сил, хто про що домовляється і з ким? Це цікаве питання, просто тут же ж приймається багато законів. Ми зрозуміємо, що ми всі знаходимося на порозі президентської передвиборчої кампанії. І по великому рахунку, якщо вона має відбутися у травні 2019 року, то вже ми маємо спостерігати якісь певні кроки формування команд, консультацій і так далі. І я так розумію, що зараз ситуація буде розвиватися досить просто. Є діючий президент, і він буде формувати команду своїх прихильників з тих політичних сил, з публічних осіб, з адміністраторів, з власників бізнесу, які б його підтримують. Всі, хто його не підтримують, вони будуть знаходитися ззовні. Тому всі політичні торги в парламенті, зважаючи на те, що бюджет вже прийнято, можна відносити скоріше до формування нових якихось угод щодо підтримки діючого президента. А я так розумію, що він прийняв рішення йти на вибори, він, в принципі, про це говорив. Власне, ми слідкуємо не лише за тим, що відбувається під куполом, а те, що відбувається біля стін парламенту. Унаслідок сутичок під Верховною Радою травмований поліцейський. Про це повідомляє поліція Києва. Нагадаю, що вранці біля парламенту протестувальники палили шини, разом з ними спалили і прапор Російської Федерації. По тому між протестувальниками та поліцією сталися сутички. Мітингувальники кидали у поліцейських бруківку і застосовували сльозогінний газ. Одного з мітингувальників затримали. Детальніше про це зараз розпитаємо у Яни Нерош, заступника начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції у місті Києві. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Яно, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чи є затримані, чи дійсно станом на зараз один поліцейський є травмований? Подробиці сьогоднішніх подій біля парламенту. Доброго дня. Так, дійсно, сьогодні біля стін Верховної Ради були деякі зафіксовані правопорушення, під час яких мітингувальники палили шини, кидали покришки та інші сторонні предмети. У результаті цього інциденту постраждав один правоохоронець, та за порушення публічного порядку поліцейські затримали та доправили до Печерського управління поліції чоловіка, який перешкоджав військовослужбовцям Національної гвардії гасити шини і, скажімо так, дотримуватися публічної безпеки та порядку. Зараз вже встановлено, що це уродженець Київської області, це чоловік 1978 року народження. Він ніде не працюючий. Стосовно нього в управлінні поліції було складено адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Наразі його відпущено. Ситуація біля парламенту стабільна, контрольована, грубих порушень в цей час не зафіксовано. Скажіть, будь ласка, чи посилення заходу безпеки сьогодні в урядовому кварталі? Скільки правоохоронців забезпечують правопорядок у центрі міста? Так, у центральній частині міста сьогодні правопорядок забезпечує близько 3800 працівників поліції та бійців Національної гвардії. Окрім цього, посилені патрулі біля зупинок громадського транспорту, в місцях скупчення людей та на станціях метрополітену.
Пані Яно, дуже дякую вам, що ви знайшли змогу і долучилися до нашого прямого ефіру. Яна Нерош, заступник начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції в місті Київ, була з нами на прямому зв'язку. Власне, правопорушника, як ми знаємо, вже відпустили, склали провадження. Пане В'ячеслав, повертаючись до нашої розмови, от я запитувала у Андрія Тетерука, що обговорювали на засіданні фракції, яке відбувалося напередодні. Він говорить антикорупційний суд. Як гадаєте, цього тижня слід чекати, що депутати перейдуть до розгляду цього питання, тому що воно так само відкладалося ще з минулого року? Ну, я думаю, що можна очікувати, що розпочнуть його обговорювати. Просто питання в тому, хто займе яку позицію, як вони будуть голосувати. Я очікую, що це обговорення буде затягнуто досить серйозно, тому що є, ну, це не просто незадоволення, а я б сказав, що це скоріше ультиматум західних партнерів, тому що вони в антикорупційному суді бачать систему захисту прав інвесторів від свавілля чиновників. Тобто, грубо кажучи, якщо буде антикорупційний суд існувати в Україні в тому форматі, що його будуть на нього впливати, на призначення суддів буде впливати міжнародні організації, тоді керівництва західних країн будуть рекомендувати своєму бізнесу інвестувати в Україну. Якщо не буде такого антикорупційного суду, який може захистити бізнес, зарубіжний, перш за все, бізнес від наших топ-чиновників, тоді вони просто не будуть рекомендувати інвестувати кошти в Україну. Оце, по суті, є суть питання. Як це оформлюється, хто кого, які експерти, з яких організацій, яка там процедура, там вища, там колегія юстиції. Це все, ну, дуже багато нюансів, за яким скривається така дуже проста ситуація. І, звичайно, представники українського бізнесу великого, вони не хочуть конкурувати з західним бізнесом, тому що їм це буде робити складно, тому що менше капіталів, гірший менеджмент, нижчі зарплати, які вони можуть запропонувати, не можуть створювати таку кількість робочих місць і так далі. І вхід великих транснаціональних корпорацій на територію України, так само, як це відбувалося свого часу в Словаччині, в Чехії, в Польщі в кінці 90-х, на початку нульових років, призведе до того, що значна частина великого українського бізнесу, які часто є афілійовані з представниками державної влади, вони втратять своє монопольне положення, втратять свої статки і, головне, втратять частину влади. От за це йде боротьба. Фактично, це такий момент істини боротьби за відкриття або невідкриття ринку України. Ну, в реального ринку України. Ви сказали про те, що процес обговорення в парламенті може затягтися, тому що потрібно зважати на те, хто яку займе позицію. А хто яку займе позицію, як гадаєте? Хто буде лобіювати, а хто, навпаки, не педалюватиме процедуру створення антикорупційного суду в Україні? Ну, вже ж такі активісти, які просувають їх, є, їх досить небагато. Тобто, по великому рахунку, на сьогоднішній день більшість фракції, вони не готові активно критикувати цей законопроект. Але це не виключено, що ситуація зміниться, тому що знов-таки представництва наших міжнародних партнерів, посольства і так далі, вони будуть співпрацювати, проводити консультації з депутатами, з керівниками фракціями, з бізнесом, який підтримує певні партії. І я думаю, що вони знайдуть певні інструменти для тиску. Тобто, фактично, якщо буде створено, ну, на мою думку, якщо буде створена оця інстальована повністю ця антикорупційна система у вигляді слідчих органів прокуратури і суду, спеціальних антикорупційних, які зможуть захищати бізнес і, перш за все, іноземний великий бізнес від свавілля наших чиновників, то тоді у нас може буквально там на наступних виборах оновитися Верховна Рада і персональний склад. Тому що, ну, дуже багато бізнесменів просто перестануть інвестувати в політику, тому що вони просто не зможуть повернути ці кошти через державний бюджет, як це вони зараз роблять у вигляді замовлень. Тим більше, якщо ще й знімуть депутатську недоторканність, то позиція народного депутата наблизиться до позиції експерта, ну, там,
висококваліфікованого експерта, який там працює, і, скажімо, ті експерти, які обслуговують Верховну Раду, вони отримують приблизно ту саму зарплату, дають такі самі інтерв'ю в пресі, і, в принципі, мало чим по факту відрізняються від депутатів, крім цієї недоторканості і підтримки наших бізнесменів. Тому це реально може змінити ситуацію в країні. Просто зміни будуть неоднозначні, тобто абстрактно. Боротьба з олігархами – це добре, а конкретно хтось втратить робочі місця, конкретно закриються якісь підприємства, але інші відкриються, там будуть інші вимоги. Тобто це буде така реальна революція. То у нас була революція гідності, коли були більш такі цінностні підходи, орієнтири, європейський вибір. А це може стати революцією такою матеріальною. Тобто хто володіє ресурсами, хто контролює фінансові потоки, хто формує порядок денний. І тут можуть бути зміни в цьому плані. Тому боротьба буде запекла. Так от, з огляду на те, що є загалом, так би мовити, небажання створення цього антикорупційного суду, хоча багато говорять про те, що для того, щоб НАБУ і САП довело свої справи до кінця, вже відкриті провадження, саме потрібен антикорупційний суд. З огляду на це небажання, що взагалі реалістично ця перспектива буде на 2018 рік. Як сказати, це ж не є внутрішньоукраїнським процесом по факту. Україна вже відкрита система. Питання антикорупційного суду є взаємодія з Європейським Союзом, Сполученими Штатами, НАТО і так далі, з Міжнародним валютним фондом. Тобто ситуація виглядає таким чином. Якщо дуже просто казати, ви хотіли, у вас був Євромайдан, ви хотіли змін. Це зміни, оці зміни, вони такі. Тобто ви хотіли, бачили, як казати, бачили, що купували, їжте, що повилазили. Тобто воно так от із тим молоком, з екологічними нормами і так далі. Тобто є певні переваги, є певні недоліки. Просто ця трансформація, вона відбулася на рівні декомунізації, на рівні безвізу, відкриття кордонів, певної зміни з поліцією і так далі. А тепер добралися до прав власників. Тобто у нас до сьогоднішнього дня велика власність, тобто володіти якимось великим заводом чи мережею якихось супермаркетів можна тільки, якщо ти дружиш з владою. Революція відбулася, влада помінялася, значить ти вимушений це продати, їхати за кордон, а будуть нові власники, які дружать з цією властю. Так відбувається з 90-х років весь час. Якщо буде існувати антикорупційний суд як такий, то він буде захищати власників, перш за все великих власників, перш за все міжнародних компаній, від оцих всіх політичних перетурбацій, що завтра вирішують, що хтось поганий з тих, хто зараз є хорошим, і в цьому контексті почнуться якісь претензії до власників бізнесу. Так от, щоб такого не було, має існувати цей антикорупційний суд. І тому, звичайно, ті, хто зараз і так все контролюють, то вони, звичайно, цього не хочуть. А вони розпрошені по всіх. У нас же ж партійна приналежність – це чисто проектна історія. Кожна з політичних партій, яка пройшла на сьогоднішній день в Верховну Раду, вони є політичними проектами під одного лідера або під бренд. Самопоміч під бренд, Наш фронт під Яценюка, Народний фронт під Яценюка, БПП під Порошенка, під Тимошенко і під Ляшко. І Опоблок, який теж є одноразовим проектом з такою дуже дивною назвою. Тому вони ж різні депутати розкидані по різних фракціях. Вони можуть реально належати до одної фінансово-промислової групи, але знаходитися в різних політичних угрупуваннях, але вони все одно будуть відстоювати інтереси, перш за все, бізнесу. Тому що народ свій голос продає за невеличкі, за пофарбовану зупинку, за пайок з гречкою і так далі. Тобто люди не хочуть відстоювати. В них теж є своя позиція. Вони мають право, як на мене, захотіли, продали, але потім не кажіть, що там не такі. І не те вони роблять. Пане В'ячеславе, прошу дуже коротко вас відповісти. Якщо ви сказали, що процес і голосування, і створення антикорупційного суду, він буде запеклою гарячою боротьбою між ким і ким? От якщо взяти тиском міжнародного співтовариства, перед яким Україна і наше, перш за все, керівництво взяли письмові зобов'язання,
А тепер їх не хочуть до кінця виконувати, але або трактують в своєму розумінні ті юридичні зобов'язання, які записані. Тому тиснути будуть досить серйозно, тому що в Україну досить серйозно вклалися не тільки грошами, але й репутацією. Пане В'ячеславе, дуже дякую вам за розмову. В'ячеслав Потапенко, політичний експерт, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Я з вами не прощаюся. О 16 розпочнеться вечірнє засідання Верховної Ради. Будемо слідкувати, звичайно, за ним також. Дякую, що залишаєтесь разом із телеканалом АТР.